На Прикарпатті вшосте стартує міжшкільний турнір з футзалу «Кубок НФК «Ураган». Він популяризує фізичну культуру серед шкільного юнацтва і виховує юні футбольні таланти. Цього року у змаганнях за вагомі титули вступили 30 навчальних закладів Івано-Франківська. Чергову спортивну боротьбу традиційно розпочали з жеребкування. Воно й визначило суперників на наступних етапах. На черзі група «С» до спеціалізованої школи номер 5. Приєднується в боротьбі на передньому етапі. Загальноосвітня школа номер 13. Ми придумали на цей рік формулу, що у нас будуть три ліги і буде три призи. Головний приз залишається 80 тисяч гривень, ну і кубок, і відповідно індивідуальні подарунки кожному з учасників. Буде друга ліга, вона срібна буде називатись, приз 25 тисяч гривень, ну і бронзова ліга, переможець отримує 15 тисяч гривень. І знову ж кубок, так само призери, окрім індивідуальних нагород, отримають спортивну форму з лого партнера. Ми зараз шукаємо якраз партнерів і м'ячі для занять футзал. На милість фортуни сподівається наставник футзальної команди 10-ї школи Михайло Данчук. Минулого року його вихованці здобули на турнірі першість. Не втрачають надії на перемогу й цього разу. Ми не хочемо нарушати традицію. Два роки підряд вигравала 19-та школа, два роки підряд вигравала 18-та школа. І ми надіємося, що два роки підряд виграє 10-та школа. Тут другої думки бути не може. Шостий шкільний турнір з футзалу стартує 7 листопада матчем за суперкубок, а завершиться наприкінці квітня. Цього року фінансування призового фонду взяло на себе міське управління освіти. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.